Не встигло тепле крісло спікера Разумкова охолонути, як слуги посадили в нього нового голову парламенту. Хто став другою людиною в державі, дізнаєтесь за мить. Не встиг ще покинути своє крісло спікера, як його вже почали розігрувати. Вчора тільки-но проголосували за відставку Разумкова. На пенсію я точно не збираюсь. Як фракції почали грати посаду спікера як у м'яча. Голос делегувала на посаду Ярослава Железняка. Європейська солідарність – Яну Зінкевич. Олексій Гончаренко запропонував на цю посаду позафракційного депутата Гео Лероса. А той, в свою чергу, висунув кандидатуру Гончаренко. Це надзвичайно є приємно. Проте ігри у спікера закінчилися перемогою слуг. Депутати зробили своє діло і натиснули 261 кнопку «За» Стефанчука. За 261 рішення прийнято. Прошу показати по фракціям. Можливо, так і найкраще. Подивимось, час розставиться на свої полиці. Крісло першого віце-спікера фракція запропонувала голові партії «Слуга народу» Олександру Корнієнко. Щодо екс-спікера, чи будуть слуги ініціювати складання мандата, поки-но невідомо. Ми ще не знаємо. Юристи говорять, що є основання. Посмотрим, як Разумков буде працювати. Дмитро Олександрович багато користі українцям принесе, і знаходячись просто в залі як депутат. Так само не коментують тему нової коаліції. Я розумію, що в нас є своїх там десь 250 голосів разом. Да? І коли вони просто приєдналися, мені здається, що просто от в тому є така політична трошки інтрига. Нагадаємо, вчора під час брифінгу Дмитро Разумков звернув увагу на голосування проти нього, де за відставку проголосували не тільки слуги, а й батьківщина. Я думаю, що ми побачили нову коаліцію. З 25 січня відтепер тільки на 2+2. Найрезонансніші події світу в усіх подробицях. Знаємо більше. Розповідаємо чесно. Не приховуємо нічого. Найцікавіше у секретних матеріалах по буднях тільки на 2+2.